Вітаю вас, панове. Щоб отримати ключ до невідомих людству знань про Україну, найперше потрібно з'ясувати, що означає сама назва Україна. Те, що пишуть про це у наших словниках, це не зовсім правда. А те, що говорять про значення слова Україна вслід за Грушевським москалі, це взагалі маячня. І це не дивно, адже етимологія цього слова до нашого часу вважається нез'ясованою наукою. Отож, спочатку спробуймо встановити, від яких слів утворене і що означає слово «Україна», яке, нагадаю, перше зафіксоване в контексті літопису 12 століття київського літопису стосовно нашої батьківщини – Русі. Проте воно тоді не стало її основною назвою. Чому ж не стало? А тому, що на той час для цього не було жодних геополітичних підстав. У наших словниках цілком слушно пишуть, що слово «Україна» і «окраїна» завжди мали зовсім різне значення. Проте помилково зауважують, що давньослов'янське слово «Україна» має значення територія зі встановленими межами. Насправді ж, у нашій давній мові таке значення територія зі встановленими межами мало слово країна. Його етимологія така – територія, яка має свої краї, тобто межі. Слово окраїна при цьому вказувало на територію, яка прилягає до цих кордонів, але знаходиться в межах країни. А слово «Україна» мало таке значення – центральна частина країни, без її окраїн. Тому, як бачите, слово «окраїна» та слово «Україна» чи «Україна» – ці слова протилежні за значенням, тоді як невігласи вважають їх тотожними за значенням. Отож, Україною у 12 столітті називалася центральна частина Русі, без її окраїн. Тобто йдеться про Велике Київське князівство та удільні князівства, підпорядковані Києву, які знаходилися на території сучасної центральної України, зокрема і Переяславське князівство, про яке згадує київський літопис кінця XII століття як про частину України. Тому назва Україна стосовно всієї території сучасної України не є історичною, поза як вона охоплює лише територію центральної України. І в цьому значенні ця назва існувала також на час перебування України в складі Великого князівства Литовського. Звернімо увагу на той факт, що впритул до ХХ століття галичани називали себе не українцями, а русинами. Франко писав: «Ти, брате, любиш Русь, як хліб і кусень сала. Я ж гавкаю щораз, аби вона не спала». Чому ж він не вживав тут слова «Україна», а вживав його лише стосовно центральної України у своїх творах? Тому що Україна і Галичина – це були дві різні частини єдиної Русі, яка була утворена свого часу із трьох великих князівств – Білохорватського або Волинського із центром у Пріснинську, Галицького із центром у Галичі та Київського із центром у Києві. Кажучи тогочасною мовою, Галицьке та Волинське князівства знаходилися на окраїні Русі, а Київське – в Україні. Але при цьому всі ці князівства усвідомлювали себе як три частини єдиної Русі – країни, у якій була спільна мова та звичаї і в значній мірі спільне автохтонне походження. Михайло Старицький писав у своєму романі «Буря» від імені козаків XVII століття: «Наш народ руський
і ваш народ московський. Але поза як москалі вперто ідентифікували себе як русские, то все більше назва Україна та українці ставали загальними для всіх українських територій та для всіх русинів. Адже в русинів-українців не було жодного бажання, аби їх інші народи плутали з москалями. Руски між себе москалі називали тому, що у добу середньовіччя московські землі були колонією Руси України. Як бачимо, слово «Україна» утворене від слова «країна» та префікса «у» в значенні, всередині, в центрі чогось. Цей префікс первинно являв собою службову частину мови – прийменник «у» в тому ж значенні, в якому я вже сказав. І хоч таке слово у мовознавстві, як «Україна», не вважається складним, проте воно насправді є складним, утвореним із іменника та прийменника. Прийменника, який внаслідок такого словотвору стає префіксом, частиною слова. Це нам, панове, потрібно знати для того, щоб спробувати визначити містичне значення слова «Україна». Якщо складне слово, утворене із іменника та якоїсь іншої частини мови, тоді містичне значення слова визначається таким чином. Іменник залишається у своєму звичному значенні, а інша частина мови розглядається у вигляді її числового значення. У даному випадку в своєму звичайному значенні залишається слово «країна», а префікс «у» розглядається як число відповідне до цієї літери. Погляньмо на таблицю числових відповідностей літер української абетки, таблицю, яку я не раз показував у деяких своїх відео. Як бачимо, літері «у» відповідає число 100. Таким чином, містичне значення назви «Україна» є таким – сота країна, що означає «країна одна зі 100 країн». Тобто йдеться про якусь винятковість, про якусь історичну місію, яка закладена в самому містичному аспекті назви «Україна». І для того, щоб зрозуміти, у чому полягає ця місія, слід подумати над тим, чи є такі слова, числове значення яких могло б відповідати числу 100. Наскільки мені відомо, серед загальних назв в українській мові немає жодного слова, числове значення якого відповідало б сотні. Проте існує одне із імен, числове значення якого справді відповідає числу 100. Я зараз назву це ім'я, а ви спробуєте перевірити за таблицею його числове значення. Це ім'я Лазар. У Євангелії згадані два Лазарі, і кожен із них має стосунок до України. Першим згаданий бідний Лазар у притчі Ісуса Христа. Лазар, який лежав біля воріт дуже багатого чоловіка і помирав з голоду. Він би хотів з'їсти ті крихти хліба, які підбирали собаки зі столу свого господаря, але й тих йому ніхто не давав. За переданням церкви, багатого байдужого до чужих страждань Сібарита також називали Лазарем. І в певному розумінні ця притча – це провіщення Голодомору в Україні в 32-33 роках 20-го століття. При цьому зверніть увагу, що одним із основних організаторів цього Голодомору, а за деякими версіями – основним організатором цього Голодомору також був чоловік на ім'я Лазар. Як його прізвище, це ви всі добре знаєте. Багатий нелюд із притчі Ісуса Христа про багатого і Лазаря після смерті потрапляє до пекла. І те ж саме сталося і з тим історичним Лазарем, організатором Голодомору в Україні.
Другий і останній Лазар, згаданий у Євангелії, це Лазар, якого також слід ототожнити з Україною. Це так званий у церковній традиції чотириденний Лазар. Лазар із Витанії – єдина особа посеред згаданих у Євангелії, смерть якої оплакував сам Господь наш Ісус Христос. Чотириденним його церква називає тому, що він помер і був похованим, і три дні та ще кілька годин четвертого дня перебував у полоні смерти. Але ось із-за Йордання приходить Христос і, підійшовши до могили Лазаря, наказує йому вийти із гробу. І Лазар виходить із гробу, виходить вже не мертвим, а живим, хоч ще й закутаним у поховальні пелени. Так само наш народ зараз виходить із гробу вже живим, хоч ще закутаним у поховальні пелени неукраїнської влади. Витанія знаходиться за кілька кілометрів від Єрусалиму. І коли мешканці Єрусалиму почули, що Христос воскресив Лазаря на четвертий день по його смерті, на четвертий день, коли його тіло вже видавало трупний запах, вони сказали, таких речей ще не траплялося в історії людства. Так і справді Ісус – це є Христос, це справжній Месія, Син Бога Живого. І коли Христос входив до Єрусалиму, вони кричали, «Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє! Осанна нащадку Давидовому!» Тобто вони визнали в Христі Месію, який за пророцтвами має прийти з роду Давидового. Кажучи іншими словами, Христос не поспішав прийти за Йордання, аби оздоровити Лазаря саме тому, що воскресіння Лазаря було необхідним для спасіння багатьох людей, аби люди побачили, що Бог може повернути життя навіть у тому випадку, коли у людському тілі вже розпочалися процеси розпаду. Так само Христос не поспішав прийти і оздоровити Україну, яка, образно кажучи, була хворою протягом всього періоду свого перебування у складі СССР та в перші роки незалежності. І починаючи з 1994 року, коли до влади прийшов Леонід Кучма, вже ось 30 років знаходиться в полоні духовної смерті та в стані вимирання великого українського народу. Коли Христос попросив Марту, сестру Лазаря, показати його могилу, Марта відповіла, «Четвертий день уже пішов, і з тіла йде вже трупний запах». Христос же сказав у відповідь, «Якби ти знала славу Божу, то цього б не говорила, адже той, хто вірує в мене, він коли навіть помре, то все одно житиме». Так само і зараз чимало людей говорить, як же відновиться Україна, якщо вона стала руїною в усіх стосунках? Але якби Україна не перебувала у такому жахливому стані, в якому перебуває сьогодні, і стала такою, якою буде вона завтра, то світ би не побачив у цьому ніякого чуда Божого. Коли світ побачить країну, яка воскресне із мертвих, прикликавши ймення Господнє, він здивується, і він почне вирішувати власні проблеми таким же шляхом, яким це зробила Україна. А тепер, панове, пригадайте моє відео за 14 лютого цього року під назвою «Пророцтво Іполіта Фландрена – про розквіт України за наступного президента». У цьому відео йшлося ось про цю фреску Іполіта Фландрена під назвою «Вхід Господній до Єрусалиму». Та про те, що Христос тут задягнутий у жовто-блакитне вбрання,
відповідне до нашого національного прапора, який буде державним прапором за наступного президента. Урочистий вхід Ісуса Христа до Єрусалиму безпосередньо пов'язаний із Лазарем. Не було б воскресіння Лазаря, не визнали б мешканці Єрусалиму в Христі Ісусі Месію. І після цього урочистого входу Ісус зупиняється не в Єрусалимі, а у Вітанії, де відбувається бенкет. А фарисеї та садукеї на це сказали: «Бачите, нічого не вдіємо, весь народ іде за ним». Проте вони змовляються вбити Ісуса Христа і Лазаря як живого свідка божественності Спасителя. Врешті Лазаря вбити їм не пощастило. Невдовзі він став християнським єпископом і запам'ятався сучасникам особливою святістю життя. Україна – країна Лазаря. Порятунок для світу через відновлення істинного християнства розпочнеться з України, і Україна залишиться в авангарді цього відновлення. Як бачите, всі шляхи ведуть, так би мовити, до Риму. Тобто всі важливі пророцтва свідчать про те, що майбутній розквіт християнства у світі буде пов'язаний із провідною роллю України, яка на той час буде великою державою.